Итак, дорогие друзья, разминка. Напоминаю, по одному ответу от команд больше не надо. Вопросы от жюри. Артем Шелков. Спасибо, кстати, что за стул спросил, потому что я нервничать начал. Вот. Друзья, всем еще раз добрый вечер. Питання з мого ностальгічного минулого. Що робити у селі Виблі? Вот так он свои репортажи и делает. Юра, ты же тоже работал на радио. Здесь есть масса людей, которые работали на радио. И часто звонили звідтіля люди. Казали, здрасте, мы с села Виблі. Было такое. Спасибо, Андрей. Осталось еще услышать Матвеева. Ветераны космических войск, простите. Привет. Що робити у селі Виблі? Ну, для начала нужно придумать неругательное название местных жителей. Не получится, Артем. Не пробовали, мы пробовали, конечно. Краматорск. Що робити у селі Виблі? Чаще покупать презервативы. Логотип Долфи дайте. Не тот логотип дали. Да, отвечаем. Не, вопрос. Що робити у селі Виблі? Шо-шо, не виблювуватися. Що робити у селі Виблі? Знаєте, друзі, село Виблі теж коснувся кризис, і там пацанам, які раніше вчились цілуватися на помідорах, їм зараз реально дешевше зняти путану. Це треба в депутатів обласної ради спитати. Дальше. Що робити у селі Виблі? А коли я жив у селі, то ми устраювали драку сарай на сарай. А Виблі всіх зацепили, всі йдуть відповідати, мені подобається, кстати. Що робити у селі Виблі? Остається тільки не унивати. Отвечай. Що робити у селі Виблі? Жить. Як виступали, так і відповідаємо. По одному варіанту ми слідимо за цим дуже строго. І Валерій Семенець. Як ми пам'ятаємо ще з дитинства, День Святого Валентина – лучше праздник не найти. А які сюрпризи ви готуєте на цей день? От я готовлю розбор польотів для того членів журі. А какие сюрпризы выгодны? Полностью. День Святого, как мы помним с детства, День Святого Валентина, лучше праздник не найти. А какой сюрприз готовите вы? День Святого Валентина, це вопросик от кретина. Мне кажется, из трех организаторов лиги, только Артем Широкий остался неуниженным и оскорбленным. Нашим другом. Так, да. Краматорск. Так от, який ви сюрприз готуєте на цей день? Щоб жена довольна була, ми сходили на Дедпула! Так. А який ви сюрприз готуєте на цей день? День Святого Валентина, не ходи без вазеліна. А ведь этому их никто не учил. Вы какой сюрприз приготовили на День Святого Валентина? День Святого Валентина. Пиво, водка и вина. Какой вы сюрприз приготовили на День Святого Валентина? Куплю розы, налью бокал шампанского, зажгу свечи, ну а потом меня выгонят из Макдональдса. Достаточно. Какой вы сюрприз приготовили на День Святого Валентина? Я зачем-то буквы Ч как тату набил. Он уже отвечал?
А. Итак, какой сюрприз приготовили вы на День Святого Валентина? День Святого Валентина буду пьяный, как скотина. Вроде бы все ответили. Какие популярные вопросы? Про село, про планы на праздники. Все, да. Спасибо командам. Давайте поаплодируем.